Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Прошу до розгляду презентації. Почнемо з визначення поняття, що таке взагалі інфузійна терапія. Це метод управління, метод впливу на функції організму з допомогою цілеспрямованого впливу на морфологічний склад та фізіологічні властивості крові шляхом парентерального введення органічних і неорганічних інфузійних засобів. Іншими словами, спосіб лікування, оснований на внутрішньосудинному введенні розчинів різних лікарських препаратів. Найголовнішою метою інфузійної терапії є відновлення і підтримка об'єму та якісного складу рідини у всіх водних секторах організму людини. Інфузійна терапія допомагає медичним працівникам вирішити цілу низку завдань, серед яких відновлення об'єму циркулюючої крові. Ця функція має сенс і потребується в тому випадку, якщо у людини виникає дефіцит рідини в організмі, який обумовлює зменшення об'єму циркулюючої крові. Це може бути пов'язано або з крововтратою, або з дегідратацією, або з іншими, з якимись шоковими станами. Наступне завдання, яке вирішує інфузійна терапія, це ліквідація порушень обміну речовин. Актуальним це завдання може бути у випадку захворювань, які пов'язані з порушеннями метаболізму, наприклад, при цукровому діабеті. Відновлення поза- та внутрішньоклітинного об'єму при дегідратації, яку викликає втрата рідини при різних патологічних станах, при таких як порушення функцій травного каналу, декомпенсація цукрового діабету, тяжкі форми інфекційних захворювань, у цьому випадку теж призначається інфузійна терапія. У пацієнта можуть виникати такі проблеми, як порушення реологічних властивостей крові, тобто порушення плинності крові, порушення її фізичних характеристик. І проведення інфузійної терапії і призначення певних препаратів, які будуть позитивно впливати на ці показники, допоможуть лікувати наших пацієнтів. Крім того, інфузійна терапія виконує таке завдання, як покращення мікроциркуляції та перфузії тканин. Це особливо важливо у тій категорії пацієнтів, які мають проблему з порушенням функції мікроциркуляторного русла. Наприклад, при тому самому цукровому діабеті, при різних нейропатіях. Певні препарати, які призначаються в комплексі інфузійної терапії, здатні коригувати гемостатичний потенціал крові. Вони можуть відновлювати електролітний баланс, осмотичний та кислотно-лужний баланс у пацієнта. Також інфузійна терапія використовується як компонент дезінтоксикаційної терапії, а також допомагає поліпшити доставку ліків до патологічного вогнища в організмі пацієнта. Чим же так приваблива інфузійна терапія? Привабливість її полягає в тому, що жоден метод введення препаратів не може забезпечити 100% доставки препарату в системний кровотік. Такими показниками характеризується внутрішньовенне введення. Тому що, наприклад, підшкірне введення препаратів створює депо, з якого лікарський препарат поступово повинен всмоктуватися і потрапляти в системний кровотік. Якщо препарат приймається перорально, то він руйнується шлунковим соком, кишковим соком тощо. І таким чином тільки внутрішньовенне введення забезпечує якісне, швидке і 100% потрапляння лікарського препарату до системного кровотоку. Трішечки хотілося б сказати про історію інфузійної терапії. Враховуючи таку її ефективність, такі її показники, спроби проводити інфузійну терапію розпочиналися ще в давні часи. Наприклад, у 1656 році першим у світі виконав експеримент з внутрішньовенних введень різних розчинів лікар, член Оксфордської групи Крістофер Рен. Він вводив внутрішньовенне на настойки опію, вина, пива, елю, молока і такого іншого. Зараз ми розуміємо, що це речовини, які небезпечно вводити внутрішньовенно,
І, звісно, що ці спроби супроводжувалися і відповідними ускладненнями. В 1670 році німецький військовий хірург Пурман ввів собі довенно власноруч створену суміш, якою він лікував шкірне захворювання і отримував позитивні результати. А наприкінці 18 століття доктор Гейл з Бостона провів на собі експеримент з внутрішньовенного введення касторової олії і отримав ускладнення, які ледь не закінчилися для нього сумно. В 1832 році був, напевно, перший успішний досвід інфузійної терапії, який був здійсненим англійським лікарем Латта. Ця інфузійна терапія проводилася під час епідемії холери, і для боротьби з зневодненням у пацієнтів, хворих на холеру, лікар вводив розчин кухонної солі у воді, отримував доволі хороші результати. Разом з самою інфузійною терапією і з препаратами, які для неї використовувалися, удосконалювалися і гаджети, за допомогою яких проводилася інфузійна терапія. Так, в середині 50-х років 19-го століття був здійснений Шарлем Правацем винахід ін'єкційного шприца та порожнистої голки. Сам принцип шприца зберігається і по сьогоднішній день. В 1861 році шотландський вчений Томас Грем поділив усі речовини відповідно до їх здатності проникати через ендотеліальну мембрану. І відповідно він розділив усі розчини на дві великі групи. Колоїди, які не проникають через ендотеліальну мембрану, і кристалоїди, які вільно через неї проходять. В 1881 році Альбертом Ландерером уперше був застосований родоначальник, так би мовити, батько всіх інфузійних розчинів, фізіологічний розчин в тому вигляді, в якому ми його сьогодні знаємо. Для того, щоб говорити про інфузійну терапію, необхідно знатися на водному обміні в організмі людини. Тому кілька моментів, які мають значення для проведення адекватної інфузійної терапії. Ну, перш за все, обговоримо вміст води в організмі людини. Як ви бачите, в середньому це близько 60% нашої ваги становить рідина. Але вона є непостійною і змінюється в залежності від віку. Так, новонароджені містять близько 80% ваги води. Діти до 70%, в той час як у дорослих кількість рідини зменшується до 60%, а у літніх людей до 50-55%. Тобто ви бачите, що з віком потреба в рідині і в місці її в організмі людини зменшується. Для того, щоб розуміти, яким чином той чи інший інфузійний розчин, який вводиться внутрішньовенно, впливає на стан пацієнта, необхідно знатися також на водні простори організму людини. Ми вже говорили, що загальний об'єм води в організмі пацієнта становить близько 55%. І ця вся вода організму, вона поділяється на два великих сектори. Це внутрішньоклітинний сектор, він є найбільшим. І позаклітинний сектор. В свою чергу позаклітинний сектор поділяється на внутрішньосудинний. Це кров, яка циркулює в судинах нашого організму. І інтерстиційна. Інтерстиційна – це рідина, яка міститься в речовині, яка з'єднує між собою клітини нашого організму. І отже, виходить, що найоб'ємніший простір водний нашого організму є внутрішньоклітинний, другий за об'ємом є інтерстиційний і найменший є внутрішньосудинний простір. Це три водних простори, які беруть участь в інфузійній терапії і на які впливають інфузійні розчини, які ми вводимо. І ще до позаклітинного простору відноситься трансцелюлярна рідина, але вона ніяким чином не впливає на інфузійну терапію. Щодо фізіології водного обміну організму людини, треба сказати, що у здорової людини в нормальних умовах вода, яка надходить в організм, дорівнює воді, що виділяється організмом, і таким чином пацієнт знаходиться в нульовому водному балансі.
Тобто, скільки води надходить, стільки здорова людина рідини повинна і втрачати. Якщо виникає якийсь патологічний стан захворювання, то вода може або накопичуватися надміру, або втрачатися. Яким же чином рідина надходить до організму пацієнта? Якщо говорити про звичайні умови, про здорову людину, то вода в організм надходить з шлунково-кишковим трактом. Це вся їжа і та рідина, яку ми з вами перорально вживаємо. І за рахунок метаболізму в нашому організмі ще близько 300 мл на добу утворюється вільної рідини в організмі здорової людини. В нормальних умовах виділяється вода з організму наступними шляхами. Це шлунково-кишковий тракт разом зі стулом, це сечововідні шляхи, сеча і перспіраційні втрати. Мається на увазі випаровування рідини з поверхні шкіри, з поверхні легень при диханні. В нормальних умовах добові перспіраційні втрати дорослої людини складають 14,5 мл на кілограм ваги. Ну, це приблизно близько літра перспіраційні втрати в нормальних умовах у здорової людини. Далі необхідно пам'ятати, що є певна фізіологічна потреба в рідині у здорової людини. Це та рідина, яку повинна людина вживати для того, щоб у неї зберігалися нормальні функції організму. І добова потреба дорослої людини у воді, як ми вже з вами бачили, з віком змінюється. Якщо це людина до 65 років, то на добу така людина повинна отримувати 30 мл води на кілограм маси тіла. От якщо ви помножите свою вагу на 30 мл, ви будете знати, скільки води потрібно вам вживати, випивати за добу. З віком кількість рідини, яка потребується для нормального метаболізму, зменшується. У людини 65-75 років ця кількість становить 25 мл на кілограм і 20 мл на кілограм у пацієнтів, яким більше 75 років. Якщо в людини виникає певне захворювання, то до фізіологічних втрат рідини можуть додаватися і патологічні. До них відноситься підвищена перспірація або випаровування рідини з поверхні шкіри і з легень при диханні, у випадку, якщо у пацієнта спостерігається гіпертермія. Температура вище 38 градусів Цельсія. У такому випадку пацієнт на кожен градус вище 37 додатково втрачає ще пів літра рідини за добу. До патологічних втрат рідини відноситься також блювання, рідкий стілець, діарея. У пацієнтів хірургічного профілю можуть відбуватися значні втрати рідини через дренажі і випаровування з великих раньових або опікових поверхонь. Також може призводити до дегідратації. Існує категорія пацієнтів, які навпаки здатні накопичувати надміру рідини в своєму організмі. Як правило, мова йде про ниркову недостатність і серцеву недостатність. У цих пацієнтів взагалі питання поповнення рідини дуже складне і може відбуватися виключно в стаціонарних умовах під контролем лікаря, під контролем лабораторних показників. Отже, якщо у пацієнта відбувається затримка рідини в організмі, це називається позитивним водним балансом. Якщо у пацієнта відбувається дегідратація, тобто втрати рідини перевищують об'єми надходження рідини, у такого пацієнта розвивається негативний або від'ємний водний баланс. І якщо підбити підсумки під усім сказаним, то можна вивести загальну формулу об'єму інфузійної терапії, тобто з яких компонентів повинна складатися інфузійна терапія при лікуванні пацієнта. Це рідина підтримування або фізіологічна потреба
людини в рідині щоденна. Додається рідина поповнення зневоднення або водного дефіциту, який сформувався на момент розрахунку водного балансу. І рідина поточних патологічних втрат. Тобто, якщо у пацієнта відбувається продовження надмірних втрат рідини, наприклад, продовжується блювання, продовжується діарея, гіпертермія, у такому випадку ми в режимі онлайн, в динаміці постійно повинні враховувати ці втрати. І таким чином загальна формула об'єму інфузійної терапії буде мати от такий вигляд. Фізіологічна потреба плюс дефіцит рідини, який існує зараз, плюс рідина поточних патологічних втрат. Тобто це ті втрати рідини, які продовжуються. Але не тільки за рахунок інфузійної терапії ми можемо коригувати водний баланс пацієнта. Ми можемо впливати на статус пацієнта, водний статус пацієнта, використовуючи і оральну регідратацію. Тому в такому випадку від загального об'єму рідини, який був розрахований для інфузійної терапії, віднімається той об'єм рідини, який пацієнт вживає перорально. Якщо говорити про ступені тяжкості дегідратації, то розрізняють три ступені тяжкості, які можна діагностувати, ґрунтуючись на клінічному перебігі захворювання. Отже, якщо у пацієнта спостерігається перший ступінь дегідратації, то дефіцит рідини в організмі буде становити від 1 до 2 літрів. В клініці ми будемо спостерігати спрагу і зменшення сечоутворення. Друга ступінь відповідає дефіциту близько 4-5 літрів. Пацієнт буде скаржитися на спрагу. Ми будемо спостерігати олігурію, тобто зниження діурезу, спостерігати сухість шкіри, слизових оболонок язика і загальну слабкість. При третьому ступені дефіцит може сягати 7-8 літрів і навіть більше. У цьому випадку ми будемо спостерігати вже затьмарення свідомості, значне зниження артеріального тиску і ознаки шокового стану. Як же ж треба діяти у випадках дегідратації в залежності від його ступеню? Ви бачите, що у нас є можливість поповнювати дефіцит рідини перорально, тобто проводити оральну регідратацію, і парентерально проводити парентеральну регідратацію. Звісно, що парентеральна регідратація пацієнта – це більш інвазивний метод лікування. І часто, якщо вчасно діагностувати початок процесу дегідратації і вчасно почати якісно проводити оральну регідратацію, можна на ній і зупинитися, тобто поповнювати дефіцит рідини, компенсувати дегідратацію лише за рахунок оральної регідратації. От якщо ми встигаємо це зробити при першому ступені дегідратації, де рідина здатна всмоктуватися в шлунково-кишковому тракті, у такому випадку ми можемо компенсувати втрати рідини виключно орально. Якщо у пацієнта вже знаходиться в другому ступені тяжкості дегідратації, у цьому випадку оральна і парентеральна регідратація приблизно розподіляються у співвідношенні 50% на 50%. І якщо ми допускаємо до дегідратації пацієнта, яка сягає третього ступеня, ви бачите, що згідно з таблицею парентеральна регідратація може сягати 100%. Тобто пацієнт може бути нездатним засвоювати рідину прийняту перорально. Тому для легкого ступеня можна використовувати розчини для регідратації і бажано використовувати ті розчини, які містять основні електроліти плазми крові. Наприклад, можна використовувати воду Рео, яка рекомендується у випадках дегідратації, а також стани, які супроводжуються інтоксикацією. Наприклад, це може бути нагріваючий клімат, важкі фізичні навантаження,
алкогольна інтоксикація, отруєння, діарея, гіпертермія, лихоманка. Як ви бачите, відповідно до хімічного складу розчину, він містить основні електроліти плазми крові, натрій, калій, магній, кальцій, і таким чином добре підходить для переоральної регідратації у випадку дегідратаційних станів у пацієнтів. Якщо ж повернутися до інфузійної терапії і говорити про розчини для інфузійної терапії, то вони поділяються на 4 групи відповідно до фізико-хімічних своїх властивостей. Велика перша група – кристалоїди – це ті розчини, як ми вже говорили, які проходять через ендотеліальну мембрану. Називаються вони кристалоїдними тому, що якщо висушити цей розчин, то на стінках ємності, на дні залишаться кристалики. Тому, відповідно, ці розчини кристалоїдами і називаються. До них відноситься фізіологічний розчин, розчин Рінгера, розчин натрію гідрокарбонату, розчини глюкози. Друга велика група інфузійних препаратів – це колоїдні розчини. Тобто це ті препарати, які містять в собі органічні молекули. Колоїдні розчини можуть бути природними і штучними. Серед природних можна згадати альбумін, свіже заморожену плазму, еритроцитарну масу. А штучні колоїди, які на сьогоднішній день використовуються в сучасній медицині, це препарати желатини і гідроксиетилкрохмалі. Третю групу складають препарати багатоатомних спиртів. Наприклад, препарати сорбітолу – це ріасорбілакт, сорбілакт, препарати ксилітолу – ксилат, манітолу – маніт. І четверту групу інфузійних середовищ можна виділити препарати спеціального призначення. Тобто це ті інфузійні препарати, які вводяться пацієнту з якоюсь певною метою. Наприклад, інфузійні антибіотики, нестероїдні протизапальні анальгетики, антипіретики, такі як парацетамол, гемостатики, амінокапронова кислота тощо. Пропоную почати з кристалоїдних розчинів і згадати, з якою метою вони створювалися і з якою метою їх можна призначати пацієнтам. Їх призначають з метою лікування гіповолемії без гемодинамічних порушень для поліпшення органної перфузії та системної гемодинаміки. Тобто при значному дефіциті рідини в організмі одними кристалоїдами обійтися навряд чи вийде. Їх призначають для відновлення кислотного лужного та електролітного складу плазми крові з метою корекції ацидозу, якщо необхідне поповнення втрат рідини в організмі, і як базову інфузійну терапію у тих випадках, коли людина не може вживати рідину орально в достатній кількості. Вони характеризуються, кристалоїди, певними перевагами. Якщо обрати якісний кристалоїдний розчин, то він цілком і повністю може відповідати іонному складу плазми крові. Він розчини кристалоїди перелиті в невеликій кількості, не впливають на коагуляцію. Вони мають низький алергогенний потенціал, тобто отримати алергічну реакцію при вливанні кристалоїдного розчину набагато складніше, ніж отримати алергію, наприклад, на ті інфузійні середовища, які містять органічні молекули або білкові молекули. Вони зазвичай гарно переносяться, мають виражений діуретичний ефект, ну і, що немаловажно для нас, вони мають низьку вартість. От ви бачите порівняльну таблицю частини кристалоїдних розчинів, які присутні зараз в наших лікарнях і з якими ми кожен день працюємо. Ми будемо говорити про те, наскільки конкретний кристалоїдний розчин відповідає складу плазми крові. Ви бачите, перший стовпчик – це електролітний склад плазми крові, а далі розташований склад різних кристалоїдних розчинів. Ну, наразі вважається найбезпечнішим той кристалоїдний розчин, який найбільше схожий на, по своєму складу, на склад
плазми крові. І дуже, крім хімічних компонентів, хімічного складу кристалоїдного розчину, немаловажним є осмолярність розчину. Що ж це таке? Це сума всіх осмотично активних елементів, які знаходяться в складі розчину на об'єм 1 літр. Причому осмолярність буде залежати від кількості осмотичних молекул. Про що це говорить? От ви бачите мембрана, яка проникна для розчинника. І з одного боку мембрани розташована гіпоосмолярна середовище, тобто воно містить в собі менше молекул. А з правого боку розташовано гіперосмолярне середовище, яке містить більшу кількість осмотично активних молекул. І ми будемо бачити з вами, що розчинник буде переміщатися з зони гіпоосмолярності в зону гіперосмолярності. Цей принцип використовується при призначенні гіперосмолярних розчинів з метою, наприклад, зменшення набрякового синдрому, з метою переміщення рідини з водних секторів організму, наприклад, з внутрішньоклітинного, інтерстиційного до внутрішньосудинного. І ця функція експлуатується у тих випадках, коли необхідно збільшити, наприклад, об'єм циркулюючої крові у пацієнта. Тепер поговоримо про конкретні розчини. Оскільки призначення препаратів здійснюється лікарем, то ми, шановні колеги, не будемо зараз розглядати показання і протипоказання для певних інфузійних середовищ. Ми з вами зосередимося на тому, як правильно вводити ці розчини і на що треба звертати увагу. Якщо говорити про фізіологічний розчин, то в нього абсолютно можуть бути різні об'єми від 500 мл на добу аж до 3 літрів. І це обумовлено віком, станом пацієнта і призначається лікарем. Що потрібно знати нам? Нам потрібно знати, що фізіологічний розчин вливається внутрішню вену як краплинно, так і струминно і служить розчинником для сумісних лікарських засобів. Існують також гіпертонічні розчини натрію хлориду, наприклад, 2,5%, 7,5%, 10% розчин. Ми вже говорили, що ці розчини гіперосмолярні і внутрішньовенно вони вводяться для того, щоб збільшити об'єм циркулюючої крові за рахунок самого розчину і за рахунок транслокації переходу рідини з інтерстицію у внутрішньосудинне русло. І таким чином відповідних ефектів ми будемо очікувати від гіпертонічних розчинів натрію хлориду. Це, наприклад, підвищення артеріального тиску, зменшення набряків. Відповідні режими мають ці препарати. Максимальна добова доза для дорослої людини становить 4-6 мл на кілограм, а швидкість введення 60-120 крапель на хвилину. Правда, у екстрених випадках, коли у пацієнта виражений дефіцит об'єму циркулюючої крові, можна вводити 200 мл розчину болюсно протягом 5 хвилин. І ще один кристалоїдний розчин, з яким ми часто стикаємося, це дисоль. Він вводиться внутрішньовенно краплинно. Загальна кількість цього розчину також дуже сильно варіює і призначається лікарем. Може вводитися, використовуватися як розчинник для інших препаратів, оскільки невідомо про несумісність дисолю з іншими фармпрепаратами. Існують препарати такі, як трисоль, ацесоль, хлосоль. На що прошу звернути увагу? Ви бачите, в таблиці позначена концентрація іонів калію. Тобто ці розчини містять в собі підвищену кількість калію, відповідно, при неконтрольованому, неправильному, занадто швидкому, занадто при великих об'ємах введення цих препаратів, ми можемо у пацієнта викликати гіперкаліємію. Препарати вводяться або внутрішньовенно струминно або краплинно, і середня швидкість введення 40-120 крапель за хвилину.
Рошен-Рінгера. Він добре відповідає поняттю фізіологічного розчину. Він містить в собі основні іони плазми крові і також містить іони калію, тому треба уважно ставитися до цього фактору, оскільки протипоказанням для введення таких препаратів будуть стани, які супроводжуються гіперкаліємією. Швидкість введення 60-80 крапель на хвилину може вводитися при певних ситуаціях також струминно, і не рекомендується використовувати цей розчин як розчинник. Розчин Рінгера лактатний. Так само вводиться внутрішньовенно, вводиться краплинно. Звісно, дозу препарату призначає лікар. А от швидкість становить 60 крапель на хвилину. Його також не рекомендується використовувати як розчинник. Є низка збалансованих фізіологічних поліонних розчинів, які в хорошому співвідношенні містять основні іони плазми крові, такі як йоностерил. Це ізотонічний розчин, тобто він не викликає переміщення рідини, вводиться внутрішньовенно. І зверніть увагу, будь ласка, максимальна швидкість інфузії 125 мл на годину. Дозу препарату також визначає лікар. І ще один збалансований поліонний розчин, тобто він містить основні іони плазми крові людини, стерофундин ІЗО. Максимальна швидкість введення 100 мл на годину, хоча у деяких ситуаціях, коли треба рятувати життя пацієнта, швидкість введення може підвищуватися значно. І, як ви бачите, змішування препарату з препаратами, які містять карбонати, фосфати, сульфати або тартрати, може призводити до появи осаду. Таким чином, краще цей препарат не використовувати як носій для інших лікарських засобів. Вам добре знайомі розчини глюкози 5-10%. Вони не містять взагалі ніяких електролітів. В їх склад входить вода дистильована і розчинена глюкоза у концентрації 5, 10, 20, 40%. Як правило, розчини глюкози використовують як джерело енергії для пацієнта або як донатор води, оскільки глюкоза швидко метаболізується і залишається в об'ємі циркулюючої крові вода, яка рівномірно розподіляється по всіх секторах організму пацієнта. В цьому полягає небезпека розчинів глюкози в тому, що оскільки вона є донатором вільної води, то неконтрольоване, швидке і в великих об'ємах внутрішньовенне введення подібних розчинів буде призводити до гіпергідратації і може спровокувати набряки. Тому, як правило, якщо у пацієнта діагностується гіпоглікемія, то в першу чергу використовується 40% розчин глюкози, який містить багато глюкози і мало води. Існують також гіпотонічні, гіпоосмолярні сольові кристалоїдні розчини. Наприклад, розчин натрію хлориду не 0,9%, а 0,45%. Взагалі, всі гіпотонічні розчини повинні використовуватися дуже обережно в умовах стаціонару, під контролем лікаря, під контролем лабораторії, оскільки вони здатні викликати суттєві порушення водно-електролітного балансу і призводити до набрякового синдрому. Наступний – кристалоїдні розчини. По суті, ці розчини – ксилат, манітрія, сарбілакт, їх можна віднести до групи кристалоїдів, але вони містять в собі такий компонент, як багатоатомні спирти. Ви активно з ними працюєте, тому хочу нагадати дещо про їх характеристики. Ви бачите, що реосарбілакт – розчин гіперосмолярний. Осмолярність препарату становить 90 міліосмоль на літр, тобто він втричі більш гіперосмолярний, ніж плазма крові пацієнта. І таким чином ці розчини використовуються відповідно для збільшення об'єму циркулюючої крові, для поліпшення реологічних властивостей крові, для збільшення плинності крові. Як же вони вводяться? Швидкість
Швидкість введення 40-60 крапель на хвилину, але бувають випадки, коли препарат треба вводити швидко. В такому випадку ми можемо провести ніби біологічну пробу, струминно ввести цей препарат після краплинного введення пробного зі швидкістю 30 крапель на хвилину. Ми можемо ввести 15 крапель, припинити, а через 3 хвилини у разі відсутності реакції вводити цей препарат струминно. Це може потребуватися у тих випадках, наприклад, якщо у пацієнта шоковий стан і нам потрібно швидко підвищити артеріальний тиск. Реосорбілакт не рекомендується використовувати як розчинник носій для інших лікарських засобів. Сорбілакт – теж препарат, який містить в своєму складі багатоатомний спирт сорбітол, але ви бачите, що його там міститься набагато більше – 20 грам на літр. І, відповідно, осмолярність цього препарату – 1658 міліосмоль на літр. Тобто оці ефекти будуть більш виражені у цього препарату. Також не рекомендується використовувати як розчинник. Ксилат – препарат п'ятиатомного спирту, який теж є гіперосмолярним. Осмолярність препарату вдвічі перевищує осмолярність плазми крові, тобто він викликає всі ті самі ефекти, про які ми говорили. Також не рекомендується використовувати як розчинник носій, швидкість введення від 40 до 70 крапель на хвилину. Що мушу сказати, що препарати багатоатомних спиртів іще використовуються як джерело енергії, яке не залежить від викидів інсуліну в організмі пацієнта, тому часто використовуються у пацієнтів з цукровим діабетом. Якщо говорити про групу колоїдних розчинів, то ми говорили, вони поділяються на природні такі, як альбумін, і штучні. Це гідроксиетил крахмалі і модифікована желатина. З якою метою призначаються колоїдні розчини? Це усунення дефіциту об'єму циркулюючої крові, стабілізація гемодинаміки, поліпшення реологічних характеристик крові, відновлення колоїдно-осмотичного тиску крові і нормалізація системи макро- і мікроциркуляції, нормалізація доставки кисню. Якщо ви пригадаєте, на початку лекції ми говорили про те, що колоїдні розчини не проходять через ендотеліальну мембрану, тому сучасні колоїдні розчини повинні відповідати цій вимозі і залишатися в крові, в об'ємі циркулюючої крові, таким чином збільшуючи його. Природній колоїдний розчин, з яким ми працюємо, хто частіше, хто рідше, це альбумін. Які застороги мушу озвучити? Не застосовувати препарат, якщо він поміняв свою консистенцію, змінив свій колір, помутнів, з'явилися якісь включення. Оскільки альбумін є білковим препаратом, то, звісно, він подібним чином може змінюватися, і це є протипоказання для його використання. Такий препарат повинен бути утилізований. Якщо у пацієнта в анамнезі відмічалися алергічні реакції на білкові препарати, альбумін теж не рекомендується використовувати. І під час його інфузії, оскільки це осмотично-активна речовина, онкотично-активна речовина, необхідно в динаміці спостерігати за артеріальним тиском, частотою пульсу, діурезом. Препарат переливається під лабораторним контролем за станом пацієнта, визначається концентрація електролітів, гематокрит, гемоглобін. Тобто це препарат, який використовується виключно в умовах стаціонару. Вводиться він внутрішньовенно, або можна препарат розводити ізотонічним розчином, наприклад, фізрозчином, і ні в якому разі не використовується для розведення вода для ін'єкції, тому що це може спричинити гемоліз у пацієнта. Швидкість інфузії підбирається індивідуально, в залежності від того, які цілі ми переслідуємо. Якщо це шоковий стан, то можна переливати доволі швидко. Якщо це корекція білкового складу крові, то можна переливати препарат швидко-крапельно. Ви бачите, наступна група колоїдних препаратів – це гідроксиетил крахмалі. Їх існує вже 3 покоління. Препарати, звісно, також призначаються лікарем в залежності від характеристик препаратів, від мети, яку перед собою лікар ставить.
Гідроксиетил крохмали виготовляються з кукурудзяного або картопляного крохмалю промисловим шляхом. Які цілі призначення використання цих препаратів? Це підтримання об'єму циркулюючої крові доволі тривало, 4, 6, 8 годин. Відновлення порушеної гемодинаміки, поліпшення мікроциркуляції, реологічних властивостей крові, зменшення в'язкості плазми. І до якби таких позитивних характеристик можу віднести високий рівень переносимості і низьке число побічних реакцій. Вводяться такі препарати, гідроксиетил крохмалі, вводяться перші 10-20 мл, вводяться повільно і контролюється стан пацієнта, тому що все ж таки це органічні молекули, це чужорідна речовина і у деяких пацієнтів можуть виникати анафілактичні реакції. Тобто ми спостерігаємо під час початку інфузії за станом пацієнта. Якщо все добре, то ми можемо вливати ці препарати від крапельно до струминно. І ще одна група колоїдних препаратів – це розчини модифікованого рідкого желатину. Вони виготовляються з желатину. Препарати желатини ізотонічні, ізоонкотичні і використовуються як плазмозамінник у тих випадках, коли у пацієнта знижений об'єм циркулюючої крові, коли в нього розвинувся, як правило, якийсь шоковий стан. Наприклад, можу привести з цієї групи препарат гелуфузин. Дозування теж призначається лікарем. Швидкість введення від крапельного до струминного. І доза введення гелуфузину може бути великою, наприклад, при тяжких гіповолеміях. Об'єм інфузії може сягати 2 літрів і більше. Далі ми говорили про те, що ще існує група препаратів спеціального призначення, тобто це ті інфузійні препарати, які призначаються і використовуються для досягнення певної мети. Отже, розглянемо групу цих препаратів, наприклад, тівертіну. Як практикуючий лікар, я інколи стикаюся з ситуацією, коли медсестри відділень викликають лікаря і повідомляють про те, що стан пацієнта погіршився під час інфузії того чи іншого препарату. Як правило, в абсолютній більшості таких випадків спостерігається порушення техніки введення препарату. Дуже часто самі пацієнти просять: відкапайте мене швидше, щоб не чекати довго кінця інфузійної терапії. Тому я хочу зауважити на тому, що деякі препарати відкапати швидко не можна, тому що ви отримаєте певні ускладнення. Так, тівертін – це розчин L-аргініну гідрохлориду, який є донатором оксиду азоту. Тобто після того, як цей препарат переливається пацієнту, він метаболізується в нашому організмі і виділяється в крові оксид азоту, який є потужним вазодилататором. Тобто цей препарат призначається у тих випадках, коли пацієнту потрібно поліпшити мікроциркуляцію, викликати вазодилатацію, тобто це пацієнти з порушеним периферійним кровообігом, тобто цей ефект є бажаним. Але якщо швидко відкапати подібний препарат, то ви отримаєте різке зниження артеріального тиску пацієнта, і, звісно, він буде скаржитися на те, що він погано почувається. Так от, як вводиться цей препарат? Він вводиться внутрішньовенно, краплинно, зі швидкістю 10 крапель на хвилину протягом перших 10-15 хвилин. Тобто ми з вами спостерігаємо, як пацієнт реагує на цей препарат. А потім швидкість введення можна збільшити до 30 крапель на хвилину. І таким чином вийде, що 100 мл препарату, це разова доза, потрібно вводити як мінімум 75 хвилин. Тобто цей препарат швидко відливати не можна.
добова доза 100 мл розчину і призначається протягом 10 днів. Далі, через 10 днів можна перейти на пероральне застосування препарату, який існує у вигляді сиропу. Інший вазоактивний препарат – латрен. Це готовий розчин пентоксифеліну. Він теж є периферичним вазодилататором. І якщо швидко його капати, можна отримати зниження артеріального тиску, значне зниження, на яке пацієнт буде негативно реагувати і поскаржиться на свій стан. Швидкість введення 200 мл флакон треба вводити не менше як 60 хвилин. Тобто цей препарат капається теж доволі довго, годину. І хочу кілька слов сказати про можливі ускладнення інфузійної терапії. Їх дуже багато, вони виділені в певні групи. Ускладнення пов'язані з порушенням техніки входження в кров'яне русло. Мається на увазі і поранення судин, і утворення гематом, поранення прилеглих органів і анатомічних утворень, потрапляння в судинний кровоток сторонніх тіл і таке інше. Тут, шановні колеги, цілком, так би мовити, ваша відповідальність за те, щоб таких ускладнень не виникало. Тому що периферичні венозні доступи забезпечує медична сестра і від вас залежить. Наскільки це буде акуратно, атравматично, щоб в кров'яний ток не потрапляли сторонні тіла, щоб було все виконано асептично. Ускладнення пов'язані з порушенням техніки введення інфузійних розчинів, такі як повітряна емболія, тромбоемболія, жирова емболія. Ну, зрозуміло, що коли ви проводите інфузійну терапію, всі компоненти інфузійної системи не повинні містити повітря. Ми проводимо профілактику тромбоемболічних ускладнень, ми доглядаємо за периферичним катетером, використовуємо промивання, використовуємо затвори. Ускладнення пов'язані з порушенням швидкості введення інфузійних розчинів. Це, по суті, тема, про яку ми сьогодні говорили. Тобто, занадто швидко, якщо вводити розчини, можна отримати небажані ускладнення у вигляді зниження артеріального тиску, у вигляді декомпенсації серцевої недостатності у деяких пацієнтів, у вигляді набрякового синдрому. Ускладнення пов'язані з величиною pH, складом і температурою інфузійних середовищ. Ми теж сьогодні про це говорили. Обов'язково при введенні препаратів необхідно враховувати осмолярність препарату і склад інфузійного середовища. Наприклад, препарати, які містять високі концентрації калію, не можуть вводитися швидко. Ускладнення пов'язані з методом інфузійної терапії, тобто неправильне введення препарату, неправильний шлях введення інфузійного середовища, нераціональна послідовність. Ну, в принципі, це відповідальність лікаря, він повинен призначити, в якій послідовності вводити препарати. Як окреме ускладнення можна спостерігати індивідуальну непереносимість деяких медикаментів з боку пацієнта. В цьому випадку варто поцікавитись про алергологічний анамнез пацієнта і чи є в нього досвід проведення інфузійної терапії і чи виникали якісь ускладнення. Інфекційні ускладнення обумовлені порушенням асептики і антисептики. Це, шановні колеги, теж цілком відповідальність на вас, тому що ви зобов'язані в асептичних умовах налагодити внутрішньовенний доступ і в подальшому якісно і відповідально доглядати за периферичним венозним катетером. Зараження інфекційними і вірусними захворюваннями. Це теж відповідальність медичної сестри, оскільки всі гаджети, які використовуються при інфузійній терапії для пацієнта, обов'язково мають бути одноразовими. І остання хвилина доповіді, шановні колеги, найпростіші та обов'язкові елементи контролю переносимості інфузійної терапії. Інфузійна терапія – це така терапія, коли ми зобов'язані спостерігати за станом пацієнта постійно. Тобто, на що варто звертати увагу? Оцінка психічного статусу пацієнта, кольору шкіри і слизових, їх вологість,
тургор тканин, наповнення пульсації вен, шиї, дихання. Тобто ми у пацієнта можемо банально підійти і спитати, як ви себе почуваєте, що змінилося, чи все добре. З іншого боку, ми можемо відстежувати, наприклад, пацієнт може стати знервованим, метушливим. І це нам може вказати на те, що щось недобре, можемо поцікавитися. Контроль за темпом інфузії. Безпечною вважається інфузія 20-30 крапель на хвилину. Відстежувати пульс, дихання і показники артеріального тиску протягом проведення інфузійної терапії. Ну, показання та протипоказання до проведення інфузійної терапії повинен враховувати лікар. Звісно, шановні колеги, знання складу препарату та чітке розуміння інструкції з застосування. Ви зобов'язані принаймні розуміти, що це за препарат, які компоненти він містить, який режим введення того чи іншого препарату ми повинні виконувати, ну і які ефекти може препарат цей давати, тобто очікувані і неочікувані. Полікомпонентність інфузійної терапії рідко призначається якийсь один інфузійний розчин, як правило, вони комбінуються між собою. Використовуються мінімально ефективні дози, тобто не треба проводити інфузійну терапію для того, щоб проводити інфузійну терапію. Вона проводиться з якоюсь метою, по досягненню цієї мети інфузійна терапія припиняється. Обов'язково повинно враховуватися, скільки рідини людина отримує і скільки рідини людина виділяє. Тобто жорсткий контроль рідинного балансу та параметрів кровообігу пацієнта. Дякую за увагу, шановні колеги. Бажаю вам успіхів у вашій діяльності.